Вітаю глядачів ютуб-каналу «Говорить Великий Львів». У ніч на 21 липня ворог вчергове здійснив комбінований удар по території України. Зокрема, Росія запустила 426 дронів та 24 ракети протягом цієї ночі. Детальніше про цю атаку поговоримо з Анатолієм Храпчинським, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцером повітряних сил в резерві. Вітаю вас, пане Анатолію. Вітаю. Хотіли б з вами проаналізувати цю атаку, якою вона була? Насправді, давайте зауважимо, що вона суттєво не відрізнялась від інших атак. Тобто основна мета ворога – це навантажити нашу протиповітряну оборону за рахунок комбінованості. Тобто це і балістичні ракети різного типу, і крилаті ракети різного типу, з різних напрямків запуску були. І основне навантаження, як завжди, це ударні безпілотники типу «Шахед» і дрони-імітатори. Гербер, пародія. Те, що може суттєво навантажити або в будь-якому випадку бути поміченим на засобах радіолокації, але при цьому потребує в будь-якому випадку знищення, тому що вже є випадки, коли там гербери починають нести корисне навантаження до 10 кілограмів. Тому, в принципі, тут ворог помітно збільшує кількість засобів ураження під час одної масової атаки. Тобто ми бачимо, що сьогодні було залучено понад 450 повітряних сил, якщо не помиляюсь. Тому тут я би сказав, що насправді ворог не зменшує темпи для того, щоб збільшити саме такі дешеві засоби ураження, як безпілотники. З нашого боку, знову-таки, давайте зауважимо, що більшість повітряних сил було перехоплено, і повітряні сили працювали, і сили оборони працювали над зусиллями для того, щоб забезпечити безпеку нашого цивільному населенню і об'єктами критичної інфраструктури. Але тим не менш, знов-таки, зауважу, що є куди рухатися, і про це треба спілкуватися із нашими західними партнерами і створювати окремі додаткові можливості нам. Тому що, давайте зауважимо, сьогодні пан Стерненко зауважив зранку, що в Твіттері, що сьогодні вночі було максимально витрачено всі засоби перехоплення, тобто ми кажемо про дрони-перехоплювачі, і навіть не вистачало в кінці. Тобто ми кажемо про те, що в принципі це є ефективним протидією, одним із елементів, який може посилити наші спроможності за рахунок власних можливостей. Але в будь-якому випадку про це треба спілкуватися з нашими західними партнерами, тому що бачимо, що більшість наших виробничих потужностей завантажено лише на 40%, і у нас є дельта, куди ми можемо рухатися для того, щоб покращити цю ситуацію. Чи існує ризик, що, наприклад, під час наступної атаки Україна вже не буде мати достатньо засобів, щоб відбивати ці ворожі атаки? Відбувається аналіз, ведеться підбірка, скільки, в принципі, за місяць використовує ворог засобів ураження, то треба теж зрозуміти це, і надається допомога з боку західних партнерів. Ми бачимо, з боку Сполучених Штатів зупинки не відбулося, на яку мріяли росіяни, можливо. Але тим не менше, знов-таки, давайте зауважимо, що більшість цих повітряних цілей перехоплюється за рахунок тих засобів, які, в принципі, є і доступні для України. Це і гармати, звичайно, той ж самий «Камік» або «Браунінг», дрони-перехоплювачі, мали зенітні ракети, або навіть, якщо ми застосовуємо авіацію, то авіація застосовується теж з урахуванням того, що працюють саме гармати. Тому, в принципі, я би не казав, не робив би таких жорстких прогнозів, що щось колись не буде, але в будь-якому випадку треба зауважити, що ворог з кожним разом збільшує кількість повітряних цілей, тому нам треба шукати рішення в масштабуванні наших спроможностей і ставити ставку на окремі види продуктів, які ми вже випускаємо в Україні. А як щодо тактики ворога, чи змінилася вона якось цієї ночі? Чи використовував ворог щось нове? Я би не казав, що використовував щось нове. Я знов-таки кажу про те, що здебільшого це суттєве навантаження з різноманітними цілями. Знов-таки навантаження на основні міста. 3 міста було основних взято для того, щоб забезпечувати їх максимальною кількістю повітряних цілей, навантажувати їх максимальною кількістю повітряних цілей. Тому тут я би сказав, що практика застосування великої кількості залишається ворога пріоритетною. І тут більше не про якісь військову майстерність, а просто коврове бомбардування – це те, що ставить на меті безпосередньо Російська Федерація перед собою.
От, власне, теж хотіли б на цьому зупинитися, тому що зараз під атакою вже вся Україна, і столиця, і захід, і схід. Чому, от, на вашу думку, почастішали атаки, зокрема по заходу України? Ну, безумовно, ворог розподіляє свої спроможності, розуміє, що на заході України є велика кількість ключових підприємств, які забезпечують обороноспроможність держави, тому і намагається прорватися навіть в ті регіони. Знов таки, давайте зауважимо, що розвідка ворога працює. Ми бачимо це навіть по деяким діям з боку наших спецслужб, які викривають постійно ворогів навіть всередині доволі таких амбітних структур в Україні. Тому, в принципі, тут треба зауважити, що злив даних про виробників постійно відбувається. І ворог, отримуючи ці дані, додатково розуміючи роботу наших сил протиповітряної оборони, намагається будувати маршрути і навантажувати саме ті міста, де найбільш пріоритетні цілі для нього. Тому що, знов-таки, давайте зауважимо, подивіться, як ми активно вибиваємо, наприклад, засоби радіолокації ворога на тимчасово окупованій території України, те, що публікують наші сили оборони. Подивіться, як ми активно працюємо по території Московської, Лінінградської області, що призводить до зупинки авіасполучення, і там вже навіть в Москві самі знаходять там ракети від протиповітряної оборони, які валяються у них там на асфальті. Тобто ми кажемо про те, що це суттєво заважає ворогу просувати далі свою теорію того, що СВО це було направлено як захист, а не призвело навпаки для більших наслідків. Тому ворог шукає рішення для того, щоб зменшувати наші можливості виробляти зброю. Також хотіли б поговорити з вами, начебто, пускові маневри ворога. За інформацією низки моніторингових каналів, перші кінжали, які летіли на територію України, вони спершу не були зафіксовані українськими радарами. А вже потім сталися вибухи, перші вибухи були неподалік столиці. От чому так стається, що українські радари їх не фіксують, наскільки це небезпечно та як це впливає на роботу української ППО? Давайте згадаємо навіть слова пана Ігната, котрий зауважив, що недостатня кількість засобів радіолокації навіть для патріотів, вкотре зараз іде мова про передачу нам 17 пускових установок, але чомусь не кажуть про саме засоби радіолокації і безпосередньо про командні пункти. Знов таки, давайте зауважимо, що з такою кількістю повітряних цілей, котрі літять з різних боків, заходять з різних сторін, нам потрібно будувати доволі таку велику систему засобів радіолокації, яка б дозволила покрити всю територію України, не залишивши будь-яких можливостей ворогу прорвати або бути непоміченим. Знов таки, давайте пригадаємо, що ворог активно використовує засоби радіоелектронної боротьби, які можуть впливати на наші засоби радіолокації, осліплюючи їх. Тому, в принципі, тут є ті дії, які він і раніше використовував, і запуск цілей, фейкових цілей за рахунок таких ж ті ж самих засобів радіоелектронної боротьби, і спроба впливати, наприклад, на засоби радіолокації наші. Додатково про те, що я казав, ворог буде найближчим часом намагатися ставити на безпілотники, а не ті ж самі шахеди, системи, які дозволять, наприклад, теж осліплювати наші засоби радіолокації або якось впливати на них. Тому, в принципі, тут треба готуватися до більш складних сценаріїв. І це якраз про те, що я постійно наголошую, що нам треба якісно проаналізувати будь-які можливі дії ворога для того, щоб протиставити йому таку протидію, яка просто зробить логіку використання шахеда некорисною. Ви ж згадали про збільшення кількості безпілотників. Ворог обіцяв нам пекельне літо, таке воно в нас і є. І однак в мережі також була інформація, що начебто ворог планує надалі ще більше нарощувати кількість безпілотників, і ця кількість може дойти до 2000 дронів за добу. На вашу думку, наскільки це можливо? І які тоді будуть наслідки? Давайте почнемо з того, що насправді ворог планує робити такі дії. Ми розраховуємо, що вже в серпні місяці ми побачимо масовані атаки з застосуванням близько 1000 одиниць в повітряному просторі. Це ми кажемо про 1000 повітряних цілей. Тобто це і разом з
ракетами, балістичними ракетами і з ударними безпілотниками. Но знов-таки основна частина засобів це буде ударні безпілотники типу «Шахед» або імітаційні цілі на кшталт Гербера або пародії. Тому тут, в принципі, я би сказав, що в будь-якому випадку ворог планує збільшити кількість засобів ураження, тому що основна мета – це коврове бомбардування, тобто занурити Україну в постійне протидію проти ударних безпілотників, ракет і балістичних ракет. Але знов-таки давайте зауважимо, що в принципі нещодавно опубліковане відео на телеканалі російському «Звізда» дозволяє нам отримати певну інформацію, яка при правильному використанні може призвести до втрати деяких можливостей тих же виробничих потужностей. Знов-таки росіяни неодноразово зауважили про те, що там працює молодь, але згідно навіть міжнародних законодавчих норм, якщо та молодь працює над створенням зброї, яка залучається до бойових дій, це є теж ціллю для нас, і це немає ніяких перепонів для того, щоб, наприклад, бити по тих заводах. Знов-таки, давайте зауважимо, що в будь-якому випадку треба слідкувати за тим, як відбувається розширення можливості запуску цих дронів. Тому що ми бачимо, що там, наприклад, аеропорт Керч зараз намагається перебудувати під платформу для запуску безпілотників. І тут основне, що треба зрозуміти, що запуск такої кількості можливий лише, якщо буде достатня кількість пускових майданчиків і місць для зберігання, для того, щоб одночасно запустити. Ми розуміємо, що, наприклад, там уявляємо там 5-6 пускових майданчиків, розуміємо, що якщо на цих 5-6 майданчиках скільки дронів повинно вміститися для того, щоб їх запускати. І знов таки тут ми кажемо про те, що за рахунок правильної роботи нашої розвідки можна отримати місця, склади цих засобів і працювати вже по цих містах, наприклад, нашою далекобійною зброєю, а все ж таки або запропонувати нашим західним партнерам надавати нам більш якісну ударну зброю далекобійну, більш такі складні ракети, які би могли би пробивати навіть місця збереження цих безпілотників. Зараз ми говоримо дедалі більше про те, що дронів, саме безпілотників, буде ставати все більше і більше і більше. Чому ворог використовує їх? Це дешевше? Чи, можливо, в них не вистачає саме іншого озброєння, кинджалів, ракет? Ну, почнемо з того, що це дешевий ресурс. Насправді, кінжали, там, балістичні ракети, крилаті ракети – це є дороговартісне задоволення. І таку кількість вони собі не можуть дозволити. Але знов-таки давайте не забувати про те, що якщо ми кажемо, наприклад, про ударні безпілотники, то це малопомітна, малорозмірна, маловисотна і нешвидкісна ціль. Тобто це ціль складно детектується засобами радіолокації. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що з сучасних систем, які би якісно детектували таку повітряну ціль, наразі таких комплексних рішень немає. Те, що ми використовуємо, це точково, і на це ставить ворог основну ставку. І я би зауважив, що більше того, по всьому світу немає таких якісних систем, які б могли би витримати таку кількість повітряних об'єктів в небі, тобто виявити їх і відслідковувати. Тому на це ворог ставить ставку, і основна мета саме за рахунок того, що дешевий, малопомітний засіб нового зразка, проти якого ще немає якісної протидії. Дякуємо вам, пане Анатолію, за розмову, за всю інформацію. Бажаємо мирного дня. На все добре. На все.